Я повернусь, щойно зможу. Спробуйте доти не повбивати одна одного. Рівень кисню 20%. Тату? Тату, агов! Мама, ми 3 роки не бачили живої істоти. Світ зцілиться, якщо дати йому час. Треба дочекатись. Бігом! Агов! Рівень кисню 20%. Бігом! Чекай! Ні-ні-ні! Хто ви в біса такі? Я знаю, що ваш чоловік працював над генератором кисню. Я хочу його відтворити. Мамо, відтворення татового винаходу може багато чого змінити, чуєш? Наша система фільтрації майже не працює. Якщо не допоможемо, загине 25 чоловік. Мені потрібно побачити цю машину. Я зроблю це за будь-яку ціну. О, треба її зупинити. Стояти! Ні! Ви робите помилку. Я вам не ворог. Я перекрию їм повітря, і вони там постихають! Подумай про свою доньку і відчини нарешті. Зараз! Повітря! Ми разом до кінця, так? Разом до кінця.